Останні декілька років Україна живе у стані суцільного реформування. Змінюється все. Системи охорони здоров'я, освіти, житлово-комунального господарства, силових структур, фіскальних органів, державного управління та місцевого самоврядування. Вдосконалення зазнала і Державна виконавча служба, зокрема у частині процедури реалізації арештованого майна. Наказом Міністерства юстиції України від 16 квітня 2014 року запроваджено механізм електронних торгів. Кожен громадянин, як фізична особа, а також юридичні особи мають право прийняти участь і прийняти участь в реалізації майна, ознайомитись з майном, побачити вартість на спеціальному сайті. Для цього я вам наглядно покажу на прикладі монітор, щоб вам було зручно. Є такий сайт Міністерства юстиції України. Через нього зручно буде перейти по посилці, є департамент Державної виконавчої служби, перейдемо на нього. І є у нас такий розділ «Все там». Тобто, що означає «Все там»? Це системи електронних торгів арештованим майном. Я, для прикладу, зайду і покажу вам, що ми маємо. Ми маємо електронний сервіс, який надає нам можливість ознайомитись з майном, яке реалізується в Україні, по всій країні, не тільки в Миколаївській області. Можна вибрати тут майно, яке нас цікавить. Це нерухоме майно, транспортні засоби, електроніка, медіа, стиль, будівництво, товари для дому, канцтовари, інше. Затвердженням фахівців нововведення має низку переваг. Раніше суб'єкти, які господарювання, які здійснювали продаж арештованого майна, вони проводили аукціони. Аукціони проводяться не в електронному вигляді, а шляхом особистої участі того чи іншого громадянина в відповідних кабінетах, залах і так далі, де проводяться аукціони. І на той час дуже велика кількість було скарг громадян, що люди просто не могли зареєструватися як учасники аукціону. Люди не могли потрапити на аукціон. Була дуже велика складова, що до аукціону допускалися тільки особи, які були вигідні ті чи інші організації. На сьогоднішній день, враховуючи те, що система електронних торгів передбачає вільний доступ через мережу інтернет, крім того, людина, коли реєструється, вона отримає певний ідентифікаційний номер, і ця людина не ідентифікована як особа, вона за своїм номером приймає участь. Тобто усунути будь-який вплив чиновника і організатора торгів на можливість прийняття відповідних рішень. Тобто забезпечення вільний доступ, вільне право користування даною системою і можливість реально отримати відповідну суму. Крім того, система електронних торгів вже дала суттєвий економічний ефект. Я хотів би зазначити, що за аналізом 2015 року, півроку лише пройшло, якщо ми проаналізуємо 13 роки 15 по продажу майна, то в декілька разів збільшена сума надходження до бюджету в якості виконавчого збору і в декілька разів збільшена сума, яка була повернута стягувачем в рахунок погашення боргів. Але, як це зазвичай буває в період бурхливих змін, не обійшлося без жертв. Арештоване майно, яке зберігалось торгуючими організаціями на момент створення СЕТАМ, за дорученням Міністерства юстиції було вилучено та передано державному підприємству інформаційний центр. При цьому частина зазначеного майна зникла у невідомому напрямку. Коли були переміни власті, коли були переміни якихось позицій, от сугубо на цих переменах і от произошло масове хищення арештованого імущества тих либо інших граждан. Но пострадали сьогодні граждане, які сьогодні не закрили долг і остались без того імущества, яке у них арештовували. Характерним прикладом можна вважати ситуацію, у якій опинився миколаївський підприємець, котрий звернувся до нашої редакції. Свого часу він взяв кредит у банку для придбання кількох автобусів, але повернути позику вчасно не зміг. Рішенням суду один з транспортних засобів було передано на примусову реалізацію. Банк договорився з торговою організацією, яка буде реалізовувати через ДВС, все офіційно. Пройшла опись автобуса, ДВС описали автобус, передали торгуючій фірмі на відповідальне охоронення. И шло время, никаких результатов. Я подъезжал к автобусу, автобус потихонечку разбирался, снимались петли, снималось по мелочам. Автобус был уже в таком состоянии, что он уже был, не выглядел так, как должен выглядеть уже, как мы его загнали, автобус, подготовленный на продажу.
За цей час відбулось декілька аукціонів, але продати автобус не вдалося. Одні торги, за ними вторі торги, автобус все оцінювався, оцінювався. Тобто первоначальна сума, яку я повинен був за нього, там 188 тисяч, це було... Он на то время эти деньги достоил больше, и можно было выручить и погасить спокойно этот долг, и как бы мы выбрали самый лучший автобус. Через деякий час автобус взагалі зник з місця зберігання. Позвонили в РОВД, сделали туда выезд на стоянку, автобуса уже нет. Уже все. Сторож говорит, приезжали с Одессы люди, купили по запчастям, отдельно мотор, отдельно... В общем, уже в разобранном состоянии автобус, но от него уже не было ни следа. ДВС умывает руки, говорит, что они ни при чем, потому что они его отдали торгующие на ответственное хранение. Если ко мне будут предъявлять претензии банк, то есть у меня бумага, что я его тоже отдал, но эти деньги висят на мне. Все мое майно, движимое, недвижимое, арестовано. Підприємець у травні 2012 року звернувся по допомогу до правоохоронних органів. А далі почало відбуватись щось дивне. Міліція не змогла у визначений законом 10-денний термін встановити факт зникнення автобусу. За вказаним фактом проводилась перевірка центральним райвідділом міліції міста Миколаєва, за результатами якої прийнято рішення про відмову в порушенні кримінальної справи. На той час діяв кодекс 1960 року, і це, в принципі, дозволяло прийняти рішення за результатами розгляду та заяви та повідомлення, або порушити кримінальну справу, або, відповідно, відмовити в порушенні кримінальної справи. Органом внутрішніх справ на той момент було прийнято рішення про відмову в порушенні кримінальної справи. Прокурор за результатами вивчення вказаного матеріалу в травні ж того ж року скасував це рішення і направив матеріали для проведення додаткової перевірки. Водночас на початку червня 2012 року було знову ж таки прийнято рішення про відмову в порушенні кримінальної справи працівниками райвідділу міліції, оскільки в ході проведеної перевірки не було встановлення місцезнаходження ні транспортного засобу, ні осіб, які заволоділи цим транспортним засобом. На даний час ці матеріали витребувано прокуратурою, вивчається питання щодо можливості прийняття рішення щодо внесення даних до єдиного реєстру досудових розслідувань. Втім, не можна звинуватити правоохоронців у повній бездіяльності. Знайти злодія вони спробували. А мені потім заявляють, може бути, ви самі його угнали зі стоянки. Мене це вже зацепило. Я пішов в прокуратуру, написав в прокуратуру заявлення об угоні автобуса. Прокуратура, в общем, завели уголовне діло, мене визивали. Я перший підозрюваний. Це опять дуже странно і дуже некрасиво. Крім того, незрозуміле і самоусунення ДВС від вирішення проблеми. ДВС в этом не заинтересовано. Хотя это первое звено, то, которое заинтересовано, потому что оно арестовывает майно, оно передает на хранение, это структура. Но в данном процессе, когда есть нарушение прав того гражданина, у кого арестали, оно почему-то не заинтересовано. Спроба звернутися до прокуратури також не дала помітних результатів. 31.01.12 прокурором Ленського району скеровано за належністю до начальника головного управління юстиції Миколаївської області. Чому так саме відбулося? Тому що відповідно до закону про звернення громадян, якщо питання, які ставляться у зверненні, не відносяться до компетенції органу, орган скеровує його за належністю. Оскільки прокуратура не здійснює нагляд за роботою органів Державної виконавчої служби, саме і тому було скеровано ця заява до Головного управління юстиції в Миколаївській області. Підприємець звернувся зі скаргою до Департаменту організації контролю за виконанням рішень Державної виконавчої служби України. У відповідь отримав докладний опис механізму реалізації арештованого майна громадян України та жодних пояснень щодо незрозумілих дій державних виконавців у Миколаєві. Юристи вважають, що в даному випадку права громадянина, у якого було арештовано майно, порушені. Долг є, а долга ніхто не відказується. Процедура в законному порядку говорить про те, що якщо є должник, є рішення суду, то органи ДВС через рішення суду або постанову налажують арест на дане майно, передають торгуючу організацію його реалізовують. В обов'язковому порядку вона повинна, я хочу напомнити про те, що пригласити должника, тому що по принципу пріоритетності, ну, арестували у нього майно. Да? Вчора у нього з'явилися, откуда-то не візьмись наслідство, від бабушки, від кого-то залишилися якісь средства.
дела. Он пришел и говорит, я хочу выкупить свое майно, хочу закрыть долг, но его почему-то никто не приглашает на такие торги. Кто-то даже искусственно создает такие условия, чтобы не пригласить на торги. Первое, почему? Первое, он не интересен для того, чтобы, я так скажу, не слез с иголки ДВС. Я назову это так, знаете, как игла наркомана. Вот кто вот садится, у него сложно спрыгнуть с долгов с банка, сложно спрыгнуть с долгов ДВС. И даже есть такая искусственно созданная технология, где заставляют долг одну копейку, из-за которой нарастает якобы какая-то пеня, где-то как-то, і потім вони цим маніпулюють. Законодавством України чітко визначена особа, яка несе персональну відповідальність за збереження арештованого майна. За зберігання майна несе відповідальність зберігач майна. Коли державний виконавець здійснює чи процесуальну дію по опису і вилученню майна, да, зазначає в акті опису зберігача майна, зберігач майна попереджається про відповідальність за збереження, схоронність майна. Тобто та особа, яка визначена зберігачем, та і являється, несе відповідальність за збереження цього майна. Та відповідальна особа, якій було відповідно до законодавства, 57 статті передано відповідне майно на зберігання під розпискою, вона несе повну як цивільну праву, так і кримінальну відповідальність за збереження даного майна. Якщо відповідальна особа допустила втрачання або псування майна, то в даному випадку вона несе відповідальність згідно з законодавством. Чому за 3 роки ніхто не спитав у особи, яка поставила свій підпис в акті передачі автобусу на відповідальне зберігання, де знаходиться арештоване майно, питання, на яке немає відповіді. Для зрушення справи з місця необхідно ще одне звернення від боржника. Я б рекомендував власнику звернутися до нас з відповідною заявою, для того, щоб ми провели перевірку, чи втрачене це майно. І в разі факту встановлення даної втрати, нами буде підготовлені документи щодо звернення до правоохоронних органів. А поки тривають розгляди та з'ясування, підприємцю необхідно вирішувати питання погашення заборгованості. І ось у цьому працівники Державної виконавчої служби готові йому допомогти, принаймні порадою. Досить часто на сьогоднішній день боржники знаходять компроміс з банками. Уже на стадії примусового виконання, коли банк пред'явив до виконання виконавчий лист, державний виконавець умовно там арештував, писав майно, боржник уже починає вести перемовини з банком і знаходять якісь компромісні варіанти. Для того, щоб державний виконавець зупинив виконавчі дії, повинні бути настати певні обставини. Да? Як правило, в таких випадках банки не завжди роз'яснюють, що необхідно зробити цим же боржникам. Але якщо укладається реструктуризація, да, то є таке поняття, як відстрочка або розстрочка виконання рішення. Таку відстрочку або розстрочку виконання рішення можна дати суд. Тому в таких випадках я б рекомендував би боржникам звертатися до суду, якщо банк відмовляється відкликати з виконання виконавчий лист, да, тобто виконавче провадження не може бути завершено, ось, то звертатися на підставі договору реструктуризації до суду за відстрочкою або розстрочкою виконання рішення суду. І якщо суд виносить таку ухвалу, то відповідно державний виконавець зупини виконавчі дії і не буде вчиняти виконавчих дій. І фактично особа-боржник зможе відповідно до свого графіку реструктуризації погасити заборгованість. Керівники органів юстиції роз'яснили і норми закону, який визначає пріоритетне право на придбання арештованого майна. Це загальні норми права, да, коли є, якщо співвласники, то вони мають першочергове право на придбання майна. Примусова реалізація, вона трошки відрізняється, механізм примусової реалізації відрізняється від механізму реалізації добровільно. Тут має переважне право на придбання та особа, яка запропонує найбільшу суму. Я би хотів би повідомити всім громадянам, якщо вас хтось консультує з цього приводу, що власник має якісь переваги, чи хтось може в лапках якимись шляхами допомогти власнику отримати це корупційне, то це абсолютно неправда, це шахрайські дії. Будь-який громадянин, який приймає участь у електронних торгах, має рівні права і обов'язки. І перевага надається лише тій особі, яка запропонує найбільшу вартість майна щодо купівлі. Тому будь-які пропозиції з боку, можливо, державних службовців, можливо, приватних осіб, приватного права щодо можливості надання допомоги є за своєю складовою корупційною. І я хотів би звернути увагу громадян на це, для того, щоб люди не йшли і не попадали в неприємні для них ситуації. На жаль, випадків, подібних тому, про який ми розповіли, чимало. Таких, як я, пострадало дуже багато людей. І
я не знаю, что делать. Вот у меня семья, дети. Такая вот ситуация. Правозахисники радять у таких випадках не сидіти, склавши руки, а відстоювати свої законні інтереси усіма доступними способами. Поднимайте этот вопрос, говорите об этом, обращайтесь к юристам, поднимайте все запросы, поднимайте все заявления, которые вы писали ранее. Мы убеждены в том, что сегодня хотя бы чуть-чуть что-то можно сделать, но для этого чуть-чуть что-то надо начать делать. А это чуть-чуть я бы назвал бы так. Придите к специалистам, дайте снова новые какие-то запросы, отстаивайте свои законы и интересы. Невозможно сегодня одному человеку решить ту либо иную проблему, когда есть искаженная, когда есть прогнившая система, я бы так бы ее назвал. И сегодня не надо кричать, что там власть плохая или еще кто-то плохой. Сегодня надо объединяться нам, сегодня надо говорить о наших проблемах, сегодня надо идти и отстаивать наши интересы.